Вітаю, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Жодного випадку, коли водії не пропускають автомобілі поліцейських чи швидку зі ввімкненим спецсигналом, не зафіксували сьогодні в обласному центрі під час акції «Увага! Спецсигнал». Про це розповіла тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції Хмельниччини Роксолана Вавренюк. Каже, тривала акція годину. Чи завжди водії пропускають машини зі спецсигналами і яка сума штрафу, якщо нехтувати цим пунктом правил дорожнього руху, дізнавалась Дарина Денисенко. Хмельницька швидка, 29-й диспетчер, я вас слухаю, говоріть, будь ласка. У супроводі патрульної поліції автомобіль швидкої допомоги виїжджає на виклик. В обох машинах вимкнені спецсигнали. За словами тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції Хмельниччини Роксолани Вавренюк, водії машини зі спецсигналом пропускають. Часто водії надають перевагу в русі транспортним засобам. В більшості випадків з приводу патрульних випадків порушення правил дорожнього руху дуже рідко трапляються. Водії в основному законослухняні, але притягнуті до відповідальності також є. Микола Купріян водієм швидкої допомоги працює 2 роки. Свою професію вважає престижною. Каже, у роботі спецсигнали вмикає часто. Водії швидку пропускають. Наші водії доволі таки часто нас пропускають. Тобто, у мене ж не було такого випадку, що я десь не зміг проїхати чи не зміг десь доставити якогось хворого до лікарні чи щось. Тобто, без проблем наші водії якби дотримуються правил дорожнього руху. Водій швидкої допомоги має дістатися місця виклику до 10 хвилин в межах міста та до 20 хвилин у сільській місцевості, каже Микола. Чоловік говорить, норм дотримуються та називає найпроблемніші вулиці Хмельницького для автомобіля швидкої допомоги. Грушевського Соборна. Леонід Карнатовський, інженер з безпеки роботи Центру медицини катастроф, наводить іншу статистику. Каже, водії дорогу не дають, як того вимагають правила дорожнього руху. Терміновий виклик, кожен час, кожну минуту, як говориться, кожен день, якщо що, дуже погано добирається. Дорогу не виступають. І що їдуть зі всіма сигналами включеними, ніхто нічого на це не дивиться. Водії зобов'язані пропустити транспортний засіб із вімкненим спецсигналом. За порушення – штраф. Зобов'язані прийняти праве положення, надати безперешкодний проїзд транспортному засобу зі спецсигналами. З приводу відповідальності, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, це частина 3 статті 122, за що передбачено штраф у розмірі 510 гривень. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5 кандидатів на посаду директора Хмельницької міської лікарні допустили до конкурсу члени конкурсної комісії. Про це Суспільному розповів голова комісії з обрання директора комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Олександр Янцаловський. За його словами, 14 лютого конкурсна комісія має визначитися, хто саме очолить Хмельницьку міську лікарню. Бондар Ірина Миколаївна на сьогодні працює головним бухгалтером міської лікарні. Гарбузюк Валерій Валерійович, акушер-гінеколог, кандидат медичних наук, директор малого підприємства, але згідно чинного законодавства має право брати участь в конкурсі. Побережний Анатолій Іванович, лікар, працював на різних керівних посадах. Очолював, був першим заступником начальника обласного управління охорони здоров'я, директором фірми «Фармація», зараз керує підприємством, приватним підприємством медичної галузі, знаний на Поділлі керівник, медик. Костюк Олександр Олександрович, нині чинний головний лікар Хмельницької районної лікарні, і Гуцул Іван Володимирович, теж відома особистість на теренах міста Хмельницького, нині працює заступником головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні. За словами Олександра Янцеловського, ще один кандидат, який подав свої документи на конкурс, хірург Хмельницької міської лікарні Володимир Воксар, був дискваліфікований комісією через те, що він ще не закінчив курси за спеціальністю організації охорони здоров'я, як того вимагають умови конкурсу. Наразі Воксар подав до конкурсної комісії апеляцію, яку члени комісії розглянуть у п'ятницю, і, можливо, таки дозволять йому брати участь у конкурсі. Сам конкурс, за словами Олександра Янцеловського, відбуватиметься як змагання пропозиції із розвитку лікарні. Насправді це змагання конкурсних пропозицій. І от
яке найбільш позитивне враження конкурсна пропозиція справить на членів комісії, ну, за ту конкурсну пропозицію буде голосуватися. Ткані вручного гобелени художниці Юлії Степанюк, методистки Кам'янець-Подільського районного будинку школяра, 21 лютого експонуватимуться в будинку художника в Києві на виставці «Мистецький калейдоскоп». Ткаля каже, кожного року бере участь у близько 10 виставках в Україні і за кордоном, для чого і створює нові гобелени. Над чим зараз працює художниця, далі у нашому сюжеті. Художниця Юлія Степанюк з Чагарівки Кам'янець-Подільського району займається художнім ткацтвом. Вона вручну створює гобелени з різнокольорової вовни. Найбільше в своїх роботах зображає Кам'янець та його фортецю. Тонкощі художнього ткацтва, розповідає, опановувала впродовж майже 10 років здебільшого самотужки. Кожного року створює 10-15 гобеленів, каже, працює швидко, коли налаштовується. Залежить від натхнення. Якщо в мене є натхнення, я можу гобелен виконати за тиждень. Ну, зазвичай то, ну, робіт 10-15 точно виконую в рік. Ткаля має родину і працює методисткою Кам'янець-Подільського районного будинку школяра. Та, каже, сім'я і робота не перешкоджають їй щороку брати участь у близько 10 виставках в Україні і за кордоном. Навпаки, надихають на творчість. Я активна в цьому плані і, ну, буквально до 10 виставок це точно. І хоча б одна моя персональна кожного року. Зараз моя робота експонується в Туреччині. Гарні відгуки. Відколи Юлія Степанюк займається художнім ткацтвом, освоїла різні техніки. Змінюю деколи, пробую різні техніки. Спочатку я тільки перебірним ткацтвом займалася, гладеньким. Зараз стараюся вводити більш такі фактурні ниточки. Відображає на своїх гобеленах ткаля етнічні сюжети. Каже, любить все українське і планує створити в своїй майстерні в Чагарівці музей старожитностей. Про це, розповідає, мріяла ще студентських років. Якщо ми не будемо зберігати свою культуру, то не будемо мати, що передати своїм дітям. Потрібно показувати, з чого їли, в чому готували, як прали, як прасували наші предки. Юлія Степанюк має в своїй колекції до сотні експонатів, знайдених на території свого і навколишніх сіл району. Це сокири, горщики, вишивані скатертини, персні, прядки і праски. В нашому районі, наприклад, сокирки ось ці, це були знайдені між селами Чагарівка і Нагоряни в лісі і в полі. Ось, а гладущики – це і село Боришківці, і Калиня, і Чагарівка, і Колебаївка, там різні збиралися, а рушники і купувала. За словами художниці, головним експонатом її майбутнього музею має стати старовинний ткацький верстат, на якому мріє спробувати працювати. Я дуже хочу старовинний ткацький верстат. От прялочка в мене є, а верстата немає. То я вже всім позамовляла, бо я ткаю на звичайних рамах, а хочеться попробувати на тому старовинному, як колись. Юлія Степанюк каже, попри участі у близько десятка художніх виставок, в цьому році вони з чоловіком планують облаштувати свій власний музей у майстерні в Чагарівці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Благодійний акустичний вечір в підтримку Дмитра Шелудька відбудеться в Хмельницькому. У хлопчика важке генетичне захворювання – анемія Фанконі. Захід відбудеться у монотеатрі «Кут», розповідає співорганізаторка заходу Марина Шкроба. За її словами, усі зібрані гроші підуть на лікування Дмитра Шелудька. Концерт відбудеться 15 лютого о 19:00 в монотеатрі «Кут». Будуть виступати «Наживо для життя», «Чумацький шлях», «Зворотня дія», «Антон Варениця», «Кейт Сол», «Олег Шугар», «Артем Манькевич», ведучий вечора Юрій Санчишин. Всі квитки, які будуть продані, кошти з квитків, будуть виручені на підтримку здоров'я хлопчика Дмитра Шелудька. Це єдиний хлопчик в Україні з таким діагнозом – анемія Фанконі. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!